у Чернівцях запустять електронний квиток, розрахуватися за проїзд в тролейбусі можна буде безконтактною банківською карткою. Для цього достатньо прикласти її до валідатора. Потримайте трошечки. Зараз я вам даю квиточок, будь ласка. У цьому тролейбусі показують, як працюватиме безготівковий розрахунок за проїзд. Підходимо до кондуктора, прикладаємо її, чекаємо буквально секундочку. Все. Кондуктор видає мені квиточок. На квиточку в нас написаний борт 384, можете звірити. Маршрут 11, тролейбус, можете звірити. Вартість квитка, час продажу. Інша платіжна система, не візерська, але працює. За допомогою чіпа, встроєного в нові моделі телефонів, можна так само оплатити проїзд. Якщо людина захоче платити готівкою, електронний розрахунок на початках буде проводити кондуктор і видавати людині чек про оплату. Кондуктор сам робить проплату. Меморандум про запровадження електронного квитка у комунальному транспорті міста підписали у ратуші. Запроваджувати безготівкову оплату за проїзд будуть у тролейбусах та на соціальних маршрутах. Пізніше – у маршрутках міста. Забезпечити і зручність користування транспортною інфраструктурою, і оптимізувати грошові потоки, і забезпечити їх вивід з тіньового обороту. Ми беремо на себе зобов'язання зробити це впровадження максимально безболісним, тому що ймовірно, що не всі городяни, не всі користувачі послуг громадського транспорту пристосовані вже до користування всіма перевагами. Завдяки партнерам це не коштує нічого. Пілотний проект. Коли система запрацює повністю, то ми зможемо іноді контролювати процес сплати, як це роблять, на жаль, у всіх європейських містах. Оплачувати за проїзд можна буде безконтактними банківськими картками, карткою чернівчанина та мобільними додатками. Алла Подлясна, Сергій Третяк, телеканал Буковина.